Тернопільську школу до призовної підготовки заснували у 1992 році як навчальний заклад, покликаний насамперед гартувати зі школярів свідомих громадян України. Нині у школі до призовну підготовку проходять як хлопці, так і дівчата, які навчаються у 10-11 класах загальноосвітніх шкіл міста. Юнаків тут, окрім патріотизму, навчають основним засадам ратної справи, дівчат – основам медичної допомоги. За 20 років діяльності Тернопільська школа до призовної підготовки не просто існувала, але й розвивалася. У своєму розпорядженні школа має строєвий плац, спортмайданчик зі смугою перешкод, тир, навчальні місця для відпрацювання прийомів рукопашного бою. Щороку в Тернопільській школі до призовної підготовки навчається більше 3 тисяч учнів загальноосвітніх закладів міста.